наступних 2 годин буквально за кілька миттєвостей розпочинаємо. Тарілка може більше з Екстра ТВ. Більше улюблених шоу, серіалів та фільмів. Більше яскравих спортивних подій. Більше екранів, технологій, свободи. Сплачуй 550 гривень, забирай приймач та отримуй 7 місяців підписки на пакет національний всього за 1 гривню на день. Телефонуй 759 просто зараз. Екстра ТВ. Завжди більше. Щодня. Телек. Стільки нових смарт-ТВ дарує ОЛТВ своїм підписникам. Заходь зараз на сайт ОЛТВ, підключайся за гривню та отримуй подарунки. Встигне до Різдва. Дивись. Гарна пам'ять та тривала увага. Покращення роботи головного мозку. Ваза Вітал. Ясний розум та залізні нерви. Запитуйте в аптеках. Увага, увага, увага! Правдиве повідомлення від Дмитра Співака. Дмитро Співак. Голос правди у сучасній політиці. Правди потрібно триматися. Істину треба шукати. І ми будемо це робити разом. Це моя правда, це наша з вами правда. А правда завжди перемагає. Така бажана і така необхідна. Правда з Дмитром Співаком. Сьогодні о 19:30. Іноді достатньо однієї миті, щоб переламати хід історії. Одного допису, щоб пробудити націю. Одного погляду, щоб побачити суть проблеми. Однієї розмови, щоб змінити країну. Час Голованова. Час, що може змінити країну. Грудня ми розпочинаємо ранок чемпіонів на телеканалі Україна 24. І дійсно, знаєте, за вікном різні слова тут можна підібрати. Знаєш, українські, воно ж є там хурделило, красиві є слова, мряка. Ні, ну, якось це таке не враження. Це не ще незрозуміло. Ні, я не договорила, але таке враження, що зараз все. Бо я не теж не розумію, чи то сніг, чи то дощ. Пісня навіть вийшла, чи то сніг, чи то дощ. Але він іде за вікном, а ми тут, нам добре, і вам теж має бути добре. А це у тебе вийшла пісня? Да, це я думаю, ти просто згадала якусь пісню. А слухай, виглядала ніби як пісня. Але за вікном ще такий приємний звук. Можливо, ви теж його чуєте, як 1000 гривень летить. О, боженьки.